Всім доброго дня. Мене звати Наталка Стець. Я диригентка, приїхала з Києва сюди. Чим я вражена? Я вражена надзвичайно їхнім молодечим запалом, енергійністю та пристрастю до музики. Кожен з них робить надзвичайну справу і, користуючись моментом, я хочу запросити вас, шановні харків'яни, на концерт, який відбудеться завтра, в неділю, о 6:30 вечора, за київським часом, звісно.